Олексій Дорошенко, економічний та політичний експерт, долучається до нашої розмови. Пане Олексію, доброго дня, раді вас вітати. Добрий день, навзаєм. Як в цілому ви сприймаєте сьогоднішнє рішення Верховної Ради все ж таки затвердити, бо ходили дискусії про мету, необхідність, доцільність і ефективність? Чи відреагує українська спільнота, яка має на руках багато грошей? Ми пам'ятаємо про ці серйозні цифри, якщо я не помиляюсь, про 12 мільярдів доларів, можливо, і більше, в українців є на руках. І великий обсяг тіньової економіки. Як вам здається, наскільки ця пропозиція від влади, вона буде почута і спрацює? Дуже цікава амністія. Всі попередні амністії, які надавалися в нашій країні, які приймалися, не були реалізовані, але вони стосувалися переважно великого бізнесу. Тому що саме тоді великому бізнесу дозволялося сплатити податок і таким чином спати спокійно. В даному випадку це законопроект стосується вже кожного з нас. А це означає, що якщо, наприклад, ви будете за деякий час публічною особою і вкажете, як деякі відомі нам особи, що я взяв кошти у свого там батька або родича, який ще 20 років тому заробив і просто не декларував їх, то вам це вже не вдасться, оскільки ми з вами підходимо в Україні до того, що дійсно всі кошти будуть пораховані. Ми з вами бачимо, що деякі країни світу говорять про те, що за декілька років вони хочуть взагалі відмовитися від звичайних грошей, від тої готівки, до якого звикла в нашій країні, якою використовується переважна більшість у нас в обігу. Обігу, я маю на увазі, родин. А це означає, що дійсно ми з вами рухаємося до цього, і зараз вже ми з вами підходимо до того, що те декларування, яке було раніше застосовано до десь 1 мільйона, навіть трошки більше, осіб, які займалися публічною діяльністю або працювали в державних органах влади, зараз буде застосовуватися вже до переважної більшості українців, якщо люди захочуть потім щось придбати за ті кошти, які вони накопичили. Слуг народу в цьому контексті звинувачують в тому, що в пошуках поповнення державної скарбниці вони лізуть в кишеню до громадян, які заробляли в тому секторі економіки, який він є, в тому вигляді нашої економіки, який він є, десь в обхід оподаткування, десь, можливо, і не в обхід. Але, як вам здається, чи дійсно можна вважати, що такою головною, можливо, недекларованою відверто метою є все ж таки посилення фіскалізації, поповнення державного бюджету? Бо пам'ятаємо про дефіцити, які закладені на рекордних рівнях нас цьогоріч. Так, дійсно, мета дуже проста. Це все ж таки отримати кошти до державного бюджету. І ми ж з вами розуміємо, для чого це. На сьогоднішній день знов рекордний дефіцит пенсійного фонду. А це означає, що пенсії виплачувати дуже важко. Якщо люди працюють в тіньовому секторі, а дійсно на сьогоднішній день тіньовий сектор, я складав, десь 40% української економіки, так він і складає. Оскільки люди розуміють, що вони не отримують пенсію свою за віком або за вислугою років, яка була раніше, то вони не розраховують дійсно на таку пенсію, то вони не сплачують. І тому дійсно необхідно дати якісь стимули людям. В даному випадку стимул негативний. Не сплатиш податки, не зможеш купити те, що ти хочеш, оскільки ти просто не зможеш потім внести. Ми ж з вами бачимо, що на сьогоднішній день такі кошти від людей, які, наприклад, на публічній діяльності або працюють в державному секторі, вони можуть бути арештовані. От в даному випадку це може стосуватися вже тих людей, хто працює в тіньовому секторі і має непогані кошти, але все ж таки не сплачує з цього податки. Рано чи пізно нам все одно прийдеться жити всім по одних правилах, і нам потрібно тоді розділяти всіх на тих, хто має кошти і повинен платити, і на тих, хто має кошти і не хоче платити.
Пане Олексію, тут цікаво, яка ситуація з юридичними особами? Можливо, варто було би почати з них, адже ми розуміємо, що там бізнес, він теж, велика його частина є в тіні. І мені здається, от, можливо, ви не погодите зі мною, що грошей можна було би більше взяти з підприємців саме, з тих фізичних осіб, які не декларували свої статки. І тоді вже був би стимул для звичайних людей, для фізичних осіб, які подивилися, ага, там податку, ну, сплачують податки, і ми тоді так само будемо платити податки. А про який бізнес ви говорите в Україні, який вже вмирає декілька років підряд і ще десь дихає, але фактично вже ми ну, про закордонні лише, компанії лише так само. Закордонні компанії насправді з бізнесу взяли все, що можна взяти, і бізнес на сьогоднішній день просто не спроможний сплатити більше. Це по-перше. А по-друге, ми з вами рухаємося до Європи. А в Європі все ж таки велика частина податків. Я не буду говорити, що найбільша частина податків, тому що необхідно все ж таки приглядати по кожній країні ЄС окремо, але все ж таки велика або половина податків це сплачується все ж таки приватним особам, фізичними особами. Ми з вами маємо якраз навпаки, що приватні особи сплачують не дуже багато, але на сьогоднішній день саме місцеві органи влади живуть, тобто громади, за рахунок податків з фізичних осіб. Але на рівні держави податки фізичних осіб, тобто кожного з нас, фактично мають не таку ж велику роль. Якщо говорити про гіпотетичну можливість провести цю амністію з нульовою ставкою, як вам здається, чи можливо говорити про такий проєкт? Чи не спрацювало би 100% це? І ми би побачили в декларованій в білій частині української економіки більше коштів для обігу? Ну, я, наприклад, не погоджуюсь з цим, оскільки що таке нульова ставка? Це означає, що, наприклад, якщо ви платили податки 10 років останніх або 20 років останніх, а хтось в цей час не платив і в той же час купував собі щось, на сьогоднішній день він знаходиться у виграші, оскільки він вже і активи має, і в той же час він нічого не сплачує. Вибачте, але це є якраз дискримінація. Але ми не повинні все ж таки дискримінувати одних українців порівняно до інших. Якщо говорити про міжнародний досвід, Олексію, в принципі, яким шляхом ми йдемо з цією ставкою, з такими умовами, чи відповідає це загальносвітовому тренду? Ставка, за якою зараз пропонується все ж таки отримати недоторканність, так звану, це все ж таки невеличка ставка, оскільки ми маємо в Україні дійсно взагалі невеликі податки на фізичних осіб. І це можу вам підтвердити будь-який іноземець, який працює в Україні, що 5% або 9% – це фактично нічого порівняно з тим, що вони платять у своїх країнах. Тому в даному випадку я вважаю, що тут навіть запропонували не одноразово сплатити, а навіть частинами. Там ставка трошки підвищується, наприклад, не 5%, а 6%, якщо ти розбиваєш її на три частини. Тобто взагалі передбачені всі умови, щоб людина могла сплатити дійсно ті гроші, якщо вона має таке бажання. Але якщо вона не має, так дійсно потім буде стикатися з тими незручностями, які все ж таки чекають, оскільки дійсно ми з вами рухаємося, повторюсь, до того, що кожна людина в нашій країні буде вже рахувати, скільки вона сплатила податків, і саме на це вона зможе розраховувати. Пане Олексію, хотіла б ще обговорити такі підводні камені цього законопроєкту, які не зовсім стосуються саме податкової амністії, а стосуються зміни до податкового кодексу. І тут експерти з судово-юридичної газети, вони розрахували ймовірність того, що на ринку нерухомості ціни можуть зрости на 20%, адже вносять певні правки в податковий кодекс. І йдеться про те, що зараз я знайду цитату, про те, що будуть підвищувати ставки, і це, в принципі, може вдарити як по ріелторам, так і по забудовникам, так і по господарям землі і таке інше. От наскільки цей аспект дійсно небезпечно прописаний в законопроєкті? Щодо якраз нерухомості, то можу сказати про те, що при купівлі нерухомості там залишається та ж ставка, яка була, якщо нічого в останні там дні не внесли.
Тому якраз для нерухомості це дуже нормально, якщо дійсно ви не заробляєте на цьому, інвестуючи в це. Якщо ви дійсно інвестуєте, а це дійсно вигідно від бізнесу, оскільки за десь останні півтора року ви могли заробити від 40 до 50%, якщо інвестували в нерухомість, яка будувалася, і на сьогоднішній день вже якраз ви маєте на неї права і можете продати. Тому якщо це бізнес, ви сплачуєте податки, тут нормально, якщо вони вже будуть сплачуватися, і в кодексі це прописано. А щодо якраз підвищення, дійсно зараз з одного боку відбувається пожвавлення активності на ринку нерухомості, а з іншого боку ми ж з вами розуміємо, що це стосується лише декількох відсотків людей. Тому я все ж таки сподіваюся, що ці норми, які записані, вони не ніяким чином не призведуть до збільшення ціни на 90% нерухомості, яка купується кожним з нас окремо в особистих целях. А якщо от говорити про самих в подальшому амністованих українців, хто, власне кажучи, скористається цією програмою, концептуально це люди, які мають плани чи наміри десь піти в публічну діяльність чи державну службу, чи це більш широке коло, власне, тих таргетантів, на кого направляють цю реформу. Яке це коло осіб? Це на сьогоднішній день фактично всі українці, які живуть, працюють в Україні і розраховують на якісь соціальні пільги і взагалі на те, що вони будуть проводити свою діяльність та працювати в Україні. Тому що дійсно, нагадаю вам про те, що посол, експосол Канади в Україні писав, що в Україні хотіли запровадити декларування щодо декількох десятків тисяч людей. Зробили це для 1 100 000. І коли він запитав про те, що як же так сталося, що фактично в десятки разів збільшили коло, вони сказали про те, що ну так вдалося зробити. Тому в даному випадку ми бачимо, що це коло буде розширюватися. І якщо держава хоче на сьогоднішній день вже позбавитися від ціні, що дуже важко зробити в умовах економіки, яка падає, то вона просто буде розширювати базу оподаткування за рахунок тих людей, хто працює. Тому в даному випадку дійсно слід було очікувати такого кроку, точно вам можу сказати. І крім того, я думаю, що нам найближчі рік-два слід очікувати того, що будуть все ж таки податки на землю, податки на нерухомість, оскільки за практику світової це не лише з податки як такі, які дійсно потім можуть поступати кожному з нас там, в вигляді яких пенсій або соціальної підтримки. Ні, це для того, щоб якщо у вас є, наприклад, земельна ділянка, яка не використовується, то ви її продаєте, якщо не хочете платити постійно податки, тій людині, яка там буде проводити діяльність і зможе дуже легко сплачувати це. Тобто це призводить до збільшення економічної активності. І якраз задля цієї цілі ми якраз і бачимо країни Європи, Канади, Сполучені Штати і мають такі саме оподаткування нерухомості. Тому що у мене є знайомі, які отримали дуже непогані або просто елітні квартири, будинки за кордоном. Але вони одразу розуміли, що вони не зможуть це оплачувати. Вони продавали, купували значно більше, скромніше. Почули, Олексію, вас зафіксували. Будемо далі стежити за тим, як розвиватиметься ця історія і як буде набувати чинності і працювати цей законопроєкт. Спасибі, що долучилися. Олексій Дорошенко, економічний та політичний експерт, вмикався наживо на Шотер. Ну і ми говорили про податкову амністію, яку сьогодні в другому читанні затвердили народні депутати.